Отже, радий представити гостю нашої ранкової студії заступник головного лікаря Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 6 Олена Чумаризько на гостях. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Дякую, що ви з нами. Отже, програма дійсно уже працює. З 1 квітня 2017 року вона стартувала, ця урядова програма під назвою «Доступні ліки». І тепер пацієнти мають можливість отримувати їх безкоштовно. Але все ж таки, стосовно алгоритму отримання, який він? Ну, алгоритм не дуже складний, але на чому я хотіла б наголосити, дуже важливо те, щоб люди до нас прийшли. А хто може прийти, хто може скористуватись, я, мабуть, зараз закличу всіх до екранів, повличчя до екранів телевізора, і взяти всі свої ліки, які ви приймаєте від серцево-судинних хвороб, або цукрового діабету, або бронхіальної астми. І за кілька хвилин я зможу вам перелічити хімічну назву препарата, яка стоїть, мабуть, під назвою вашого лікарського препарата. І якщо є цей препарат у списку, ви можете скористатись. Угу. А якщо немає, тоді пізніше поговоримо, що робити. Так, поки наші глядачі, можливо, беруть свої аптечки, все, що є вдома, перевірятимуть зараз за декілька хвилин. Хотілося б дізнатися стосовно аптек. Які це аптеки і як вони, можна їх розпізнати, що там ми можемо безкоштовно отримати ці ліки? Ну, по-перше, інформацію про ті аптеки, які угу. співпрацюють з нами у цій програмі, є у кожному закладі, угу. у кожному закладі, в кожній сімейній амбулаторії, на вхідних дверях, на об'явах, скрізь. Там є перелік тих аптек, з якими кожен заклад угу. склав договір і які приймають участь у цій програмі. Це досить великий перелік, наприклад, угу. це тільки наш заклад. У нас, я можу сказати, що це дуже великий перелік аптек. Угу. І майже всі з них знаходяться територіально дуже доступно угу. у декількох сімейних амбулаторіях, навіть угу. на території, разом у одному приміщенні. У декількох амбулаторіях дуже близько розташовані. Угу. Якщо ви не знайшли по якійсь причині той препарат, який вам потрібен, ви можете пройти оцей весь список і угу. ви все одно знайдете той препарат, котрий вам потрібен. Я зрозумів. А якщо ми говоримо про самі препарати, чи є якийсь ліміт їх використання на одну особу? Немає ліміту. Є дозировка, яка угу. потрібна людині на один місяць. І є можливість виписати не тільки на один місяць. Якщо угу. препарат людина приймає вже не один місяць, а кілька угу. роками, вона знає, що він діє, що він їй допомагає, і що це препарат, який він надалі потрібен, угу. і лікар не має, так сказати, сумнівів, що воно і надалі потрібно, то ми можемо виписати на 3 місяці, угу. як хронічного хворобу. Тобто рецепт не тільки на місяць, як було записано тоді в програмі, а може бути на 3? Ні, рецепт буде, ви відразу отримаєте, угу. але ви отримаєте на 3 місяці наперед препарат. Ага, я зрозумів. Тож ви маєте можливість прийти один раз на 3 місяці. Якщо це препарат вам і надалі буде потрібен. Угу. Але якщо є сумніви, чи підійде цей препарат, чи вперше призначене, звичайно, ми виписуємо на 1 місяць, дивимося, як допомагає, чи підійде, чи не підійде. І якщо є потреба, міняємо на іншим разом на інший препарат, або вже виписуємо далі на 3 місяці. Так, я думаю, що наші телеглядачі вже взяли свої аптечки, ті, хто хочуть перевірити діючі речовини в ній. І я пропоную вам тоді вже їх і озвучити, що це так. за речовина. Я буду називати хімічний склад препарату, тому що є патентовані назви, але під цією назвою обов'язково є хімічний склад цього препарата. Я прошу бути уважним, я буду не дуже швидко, uh-huh. щоб змогли зорієнтуватися. Якщо є ця назва у цьому списку, от список, який є переліку, то ви можете прийти до лікаря. При серцево-судинних захворюваннях, гіпертонічній хворобі, серцевій недостатності, ви можете скористатись препаратом аміодарон, амлодипін, атенолол, верапаміл, гідрохлортіазид, спіронолактон, фуросеміт, дигоксин, еналаприл, ізосорбідодинітрат, карваділол, клопідогрель, метопролол, симвастатин, на жаль, він зараз перебої, але він буде, бісопролол, нітрогліцерин. Досить великий перелік.
При цукровому діабеті другого типу два препарати – гліклазид і метформін. При бронхіальній астмі – будесоніт, беклометазон, сальбутамол. Оцей перелік препаратів, якщо ваш лікарський препарат має в складі оцей препарат, один некомбінований, ви вже можете йти до лікаря. Якщо є у складі ще якийсь інший препарат, ви можете підійти. Чи два разом препарати, є такі комбіновані препарати, ви можете підійти до лікаря і вам випишуть препарати. Не комбінований один, а два різних з тою комбінацією, яка потрібна вам. Отож, скористайтеся такою можливістю обов'язково, тому що урядова програма працює, а чому би і не скористатися? Я ще дуже прошу наголосити на тому, що є достатньо коштів на ці препарати. І ми до сих пір не використали всі ті суми, які нам виділили. І не з причини тому, що ми не досить активні. Якось не дуже швидко люди йдуть. Може, не всі знають, може, не всі ще знають, що цим можна скористуватися. Але навіть якщо з препаратів, які ви приймаєте, немає в тому списку, ви приймаєте щось інше, ви можете підійти до лікаря, і вам підберуть ті препарати, які ви можете отримати за цією програмою, які вам підійдуть. Але крім лікаря ніхто не зможе це вирішити. Вам видадуть рецепт в залежності від того, чи на місяць, чи на три місяці, і вам відразу список аптек, в яких ви можете отримати препарат. Якщо, наприклад, людина хоче скористатися цією програмою, обов'язково лікареві зазначати, тобто, що є бажання взяти участь у цій програмі, тобто безкоштовні ліки, чи лікарі вже зараз самі мотивують? Ми самі шукаємо людей, кому виписати. Коли приходять з іншої причини, але ми бачимо, що людина приймає ці препарати, зразу лікар виписує препарат. І навіть і не питає, тільки ми кажемо, ви можете отримати цей препарат. Я ще можу наголосити на що? З приводу безоплатно і з доплатою є оця така система. Є в цьому переліку, я не буду, 157 препаратів, це вже патентовані назви препаратів, і є в переліку лікарські препарати імпортні, досить ефективні, але в залежності від цієї оптово-роздрібної ціни, за них потрібно доплатити. І доплата є різна, різні суми, в залежності від того, чи ви берете вітчизняний препарат за безкоштовно, чи за невеличку доплату, чи за трошки більшу доплату. Як визначається цей порядок і скільки це відсотків, є якась норма? Це прописано у цьому наказі, 157 номенувань, не буду казати, але в аптеці ви будете знати, за який препарат, скільки ви маєте доплатити, але ви можете вибрати більш якісний, Тобто, наприклад, той препарат, який ви звикли вже приймати, і він вам підходить, і ви за нього доплачуєте. Тобто доплата діє на імпортні препарати, якщо буде? Декілька на наші препарати, в залежності від оптово-роздрібних цін. Це не ми визначаємо, це Мінекономіки визначає. І доплата буде, в аптеці є перелік, яка доплата за кожний препарат, але ви маєте право вибору препарату, який вам більш підходить. Ви можете сказати, діюча речовина така, а лікарський препарат я хочу от такий. Але ви за нього трошки доплатите. В будь-якому випадку сума доплати набагато менша, ніж повноцінна ціна. Набагато менше. Основну суму йде компенсація за урядовою програмою. Отож, друзі, скористатися такою можливістю, як бачимо, величезна вже зараз мережа тих аптек, в яких можна безкоштовно отримати ліки, які потрібні саме вам. Все, що необхідно, це за алгоритмом звернутися до свого лікаря, отримати рецепт, а потім вже звернутися за адресою тієї аптеки, де є цей препарат. Дякую вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії, розповіли нашим телеглядачам, що і як та до чого. Тому, друзі, не хворійте, це найголовніше, але вже якщо довелося, то скористайтеся такою урядовою програмою.